Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, зараз в парламенті розглядаються важливі закони про Конституційний суд України. Міняється процедура, міняється порядок розгляду, цілий ряд інших технічних моментів вноситься, але не дається відповідь на ключові запитання, які є в суспільства до конституційних суддів і до суддів загалом. Це питання відповідальності. Коли створюється новий склад Конституційного суду, чому не відповідає нинішній склад Конституційного суду за свої рішення? Чому сьогоднішні судді, які при Януковичу узурпували, допомогли йому узурпувати владу, змінили Конституцію, сьогодні ці судді замість того, щоб сидіти в тюрмі, замість того, щоб відповідати за свої злочини, вони продовжують відправляти так зване правосуддя. Вони штампують рішення про визнання і відповідність Конституції особливого статусу для Донбасу. Вони штампують рішення, яким фактично регламентом міняється процедура внесення змін до Конституції. І фактично в цій частині ліквідовується діюча вже Конституція при президенті Порошенку. У мене є відповіді на ці питання, тому що нинішня влада, нинішній президент Порошенко так само використовує Конституційний суд України, як це робив його попередник диктатор Янукович. А ці судді, які за рахунок коштів державного бюджету, непогано, а як казала Маргарет Тетчер, немає коштів державного бюджету, є кошти платників податків. Тобто судді за рахунок українців непогано себе почувають і за гроші українців освячують злочини влади. Тому Радикальна партія вимагає. Щойно в мене відбулася зустріч з генеральним прокурором Юрієм Луценком. Я публічно з цієї парламентської трибуни звертаюсь до генерального прокурора направити до суду справу по суддях Конституційного суду як співучасників злочинного угрупування Януковича, які допомагали йому узурпувати владу, змінивши Конституцію. Ну і наступне питання, яке хвилює кожного українця. Шановні колеги депутати, що хвилює кожного українця, крім ваших електронних декларацій? Не знаєте? Я вам скажу. Гроші! Гроші! Українці хочуть, щоб ви їм дали зарплату, роботу і гідне життя. Натомість ви даєте ці зарплати суддям. 400 тисяч на місяць зарплата судді, потім ще 320 тисяч на місяць пенсія. Я питаю, ви чого колгоспнику, шахтарю, лікарю і вчителю не дасте хоча б 20 тисяч зарплати в місяць? Тому ми за цей закон не голосуємо. Шановні колеги, наступний...